Да, ну що, знову ми на чудовому терміналі одеському. Спробуємо оформити автомобіль Chevrolet Volt вже не вперше. Перед нами, як завжди, колючий дріт, вершина демократії, тени, прохідна якась. До митниці ще 20 метрів. А по дорозі побачимо, що у нас далі з входом. Режим. Головне, що у нас, щоб туди потрапити, є режим. Обід. Бюро перепустка. І... пішохідна перепустка. 14,98 на добу. Дорожче. Весь час в Одесі, кожні два місяці дорожче прохід по території держави, бо це територія Одеського морського порту, державного підприємства. Тобто держава у нас весь час дорожче. Долар падає, прохід дорожче. Ну, підемо. Ну от. Ми, як завжди, перед тими самими єдиним вікном, де зараз мають бурно йти реформи. Бурно йдуть реформи, схоже. Реформи йдуть, але сюди вони не доходять. Доброго дня! Нам треба подати декларацію на розмитнення автомобіля в паперовому вигляді. Зараз я позову старшого. Будь ласка. Бачите, вже цікаво. Здравствуйте. Добрий вечір. Є такий автомобіль тут у вас на Євротерміналі, Chevrolet Volt. Я його власник. Дуже хотів би подати документи до оформлення, які самостійно заповнили. В паперовому вигляді. В паперовому вигляді? Точно так. Ми тут зараз в паперовому вигляді, так? Да? Ми тут зараз? Так. Да. Угу. Прийміть, будь ласка. Костя, де у нас термінал? Де у нас термінал? Термінал внизу не працює. Не працює абсолютно, нагло померти. У нас є флешка, ми вам дамо. Ми через термінал можемо приїхати? Ні, ви можете на флешці. Якщо термінал не працює, за законом ви маєте приймати. Це не раз ми проходили, повірте. Да. Ми вам там навіть рішення судів прикріпили. Ви маєте згадати, як це буває. Про те, як треба розмитнювати такі автомобілі, які я подаю вже вам не в перший раз. Я ж не вам особисто, я вам як підрозділу державному. Ви ж державний підрозділ виконавчої влади, правильно? Може документ побачити? Так, да, будь ласка. Валентинович, смотри, прийшов гражданин Коваленко Ігор Віталійович і хоче подати декларацію в твердому виді. Так, гражданин і декларант у нього Ларіонов Сергій Борисович. Точно, всі присутні. Да. Я подати декларацію в твердому виді. У нас термінал не працює. Флешка є. Я подати на флешки. Наявності. Ну, да, я ж, да, я смотрю про документи, да. Угу. Автологістикс, автологістикс експедитора. Можливо. Я понял. Угу. Хорошо. Хорошо. Да, важливо, хто ми, від кого, да? От чиїх будете. Позвонив телефон. Почалось телефонне право. Алло. Комусь повідомили. Знову Вольт на Одеській. Я зараз вам зроблю, посмотрю, хорошо, я не знаю. Да, все жди там, не знаю, що пишу. Алло. Так, а що там за це алфава стосується визначення коду УКТЗ. Додаткові так. Відомості щодо транспортного засобу. Особа може подавати. Митниця давала КТшку, що... Ні, визначали як, ну, це розмитнення транспортного засобу.
визначали код як автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. А це автомобіль, електроавтомобіль з іншим за ПТЗ, інший там у нас. Ви визначили код. Так, так. Ви подали до суду, оскаржили? Так, ми подали. Звичайно, митниця розмитнювала за кодом, який належить. Тобто як електромобіль інший. Угу. Потім перестали розмитнювати. Виник спор з митницею, і ось в цьому порядку було вирішено. Було доведено, що варто розумітися саме за кодом як електромобіль іншого. То стосовно не цієї машини чи взагалі? Ні, ні. Стосовно аналогічної та ідентичної. Аналогічної та ідентичної, так. А про всяк випадок поясню, бо юрист митниці в курсі, бо зараз ще дві справи розглядаються в суді. Ці справи подавали, ці ухвали на Гайдара попрацювалися? Вже виконані вони, вже гроші списані з бюджету, заведено дві кримінальні справи, двоє ваших колег відсторонені. Оце вже такі події встигли відбутись. А в двох справах, що зараз судом в процесі розгляду, ваш юрист і ваші там деякі фахівці, один з них відсторонений, слава Богу, визнали, що автомобілі Chevrolet Volt 16, 17, 18 років випуску є абсолютно ідентичними та аналогічними. Під запис в суді вони це визнали. Тому це все доречно. Треба зараз скоро. Дуже якось швидко, да? Довго сюди пробирались, дорого платили. На Петра і Павлова в понеділок сказали, ідіть забирайте свою машину, розмотнену як електрик. Щоб ваші слова та допомога, да, наші глядачі оцінять ваш оптимізм. Подивитись кошти? Да, будь ласка. А що, інспектор не міг зателефонувати, спитати, чи є квитанція? Це не входить в обов'язки? Достатньо картки відмов в даному випадку, якщо інспектор впевнений, да? Тобто він свідомо робить такі дії. Ну що, була спроба. Ось наш недозвільнений. Нікого немає вдома. Мабуть, вже звільнили. Тут у нас хто? Підемо тоді сюди. Добре. Черговий Chevrolet Volt, який ви не визнаєте автомобілем. Бачимо. Але ж може так на фоні грядущих змін. Ви зрозумієте, що можна відійти від шаблонів. Дозволяється думати чиновнику, бо поки що такий явик супротив. Ми думати не будемо, кажуть завжди ваші працівники, да, на чолі з керівництвом. Ну вже керівництво, наче, обіцяли йти відставку сьогоднішнього дня. Це дивніше керівництво, це вже Бог і Кришна. Їх ми чекаємо відставки. Ні, я хочу посмотритися. Все, як завжди, Вольт другого покоління. Знайомі обличчя. І тепер ми тестуємо митницю. На ті ми навіть, що в суд не подали, ми чекаємо, що з цим подамо одним скопом, да, пересажаємо всіх. Якщо так скиде. Ну, туди місця правильно будемо, якщо нічого не виходить у нас добровільно. Хоча може, да? Шанс же завжди треба дати. Зміниш, фоніш. Зміни йдуть повним ходом. Колись не там, де треба. Нічого ж немає. Проєкт, так, буде? Довго він вже був у нас, щоб ми дві кримінальні справи не починали, буде одна. Якось користуючись нагодою, ви ж все-таки керівник безпосередній. Тут додався, що у нас такий документ, крім стандартних старої експертизи, рішень судів, ще є така штука, як касаційна інстанція, куди звернулись ваші юристи, намагались оскаржити рішення суду. Подождіть, а ви ж предоставляли, по-моєму, да, що вас. Так, да. Додалось те, що не підлягає, да, ваші, то на той момент, коли ми подавали минулий раз, це я був безпосередньо. Це було десь у березні, здається, цього року.
Да. Після того у нас з'явилось з касаційного суду, туди, де ви тоді ваші звернулись з намаганням оскаржити рішення, винесене на мою користь. Касація відмовила в розгляді цього питання. Тобто є остаточне рішення, яке не підлягає оскарженню касаційному. Про те, що... Частково, в якій частині? Не стягнули кошти за переклад. За переклад. Такий був пан тоді Сльоскін, вискочив з кабінету і каже, і зробіть мені переклад. Я заплатив все там. Більше 3000 за переклад, інструкції. Але, виявляється, це не офіційна була заява пана Сльоскіна, за яку він не стиме. Персонально вже переді мною відповідальність. Це а касація на це отут додано, вона відмовила в прийнятті взагалі і до розгляду. Так, це рішення, постанова залишила по силі Васильєва. Все ми вже давали, це ж вже проходили. Це вже десь так сьома машина у нас подається по цій самій процедурі. Ваші дапперто ніяк. Чого ви гроші так повернули за рішенням? Повернули гроші. Переплату вже повернули. Вже більш того, з цього відділу, от, здається, оця от жінка, що телефонувала колись, і нам казали, що треба переоформити ті старі декларації, по яким повернули гроші. Ми маємо якимось чином, треба з'ясувати, ось це тут займаються цим. Оті старі декларації, де машини визнані електричними, а розмитнені як ДВС, і це все повернуто, то якось декларації мають переоформитися, на руки нам мають видати декларацію, що це такий електромобіль за кодом електроліч. Це відбувається саме тут. І ось оця жіночка в курсі, це вона буде відповідально приймати цей папір, можливо, це треба буде ще колись робити. Та вона заяви написати. От щось треба. Ну, так, робити. Там ще багато цікавого, там по суті треба читати, я завжди казав, не тільки преамбулу, а треба читати все. Це висновок, це головне, що вирішили. А підстави там, там головне, чого не спирається, це на порядок визначення квит. Там є, коли є розбіжності, коли є сумніви, коли є багатокомплексний товар і таке інше. Тобто обґрунтовують, і це рішення Верховного суду, де вони повернули скаргу митниці, касаційну скаргу, тобто все рішення остаточне, тобто вже немає шансів його оскаржити. А в судах, які були призупинені за рішення касації з участю ваших юристів і фахівців, ваші фахівці і юристи визнали всі автомобілі Chevrolet Volt, бо ми судимо з по трьом машинам ще з вами. Визнали всі Chevrolet Volt аналогічними, ідентичними, ваші фахівці. Тобто, що це машина 16-го, 17-го, 18-го року. Немає у них розбіжностей ніяк. Це 16-й і 17-й модельні. 16-й календарний, 17-й модельний зараз подається. І, як завжди, можу наполягати, аналогічний автомобіль ідентичний стоїть перед вами, ми на ньому приїхали. Користування. І ви можете перейти, ну ви ні разу цього не зробили, ні разу не переконались в режимах руху. Даєте відмову, якщо читати, на що посилаються в вашій відмові, де буде спеціальне рішення, там така трошки маячня звучить про рух цього автомобілю, те, що не відповідає дійсності. І судом визнали, що воно відповідає дійсності. Це саме цікаве. Будемо судити. Так що ж судитися не треба. Орган ДФС з платниками податків не має судитись. Він має вести діалог. Так за законом, так за декларованим всіми владами. Рішення не скасовано, ось що. Помните, рішення писали. Скасуйте це ваше рішення. Тобто, якщо там написано нісенітниця, а чому ви на нього ссилаєтесь? Якщо було скасовано, то ну так, а так воно і є. Скасуйте, чи ви самі собі винесли. Це класифікаційне рішення ваше внутрішнє? Ну так. Да. Ну так і що воно? Такі ж рішення суду. Обов'язково для всіх органів влади. Суд розглянув, тобто, дослідив все вічно і повно. Що ваше рішення, воно не відповідає, як кажучи, там, нормам правового. Тому застосовувати потрібне рішення суду. Цим рішенням, так. А працівники органів ДФС, мабуть, мають повно і все вічно досліджувати кожен випадок. Ну, то вже дослідили, повніше нікуди. Що ж ви, який же сенс знущати? Власне вказівки – це одне, а рішення – це не можна. Ні, то не було власне, а що це власне? Ваше класифікаційне рішення, воно не має більшої сили, ніж закон.
Суд дослідив по закону, зробив висновки. Да, ми надали вам це як зразок, щоб ви не робили злочинних помилок. Бо це відбувається. Ну, саме так. Звичайно, машин простаює машина. Потім ці збитки я стягую з держави. І це збитки завдані державі посадовою особою. От що ви кажете. Доброго дня. Доброго дня. У нас декларацію вона має видати з електропроні. Вибачте, я не електропроні. Я знаю. Я щас... Коли дізнатися, зателефонувати як краще? Протягом 4 годин. На який телефон? Щоб... Огляд ви будете проводити автомобілі, чи не потрібно вам? Я подивлюсь, наскільки це потрібно. Нічого нового не побачу. Наш тільки телефон можна зателефонувати, щоб дізнатися, що далі робити. Приїжджати, забирати... Добре, ми чекаємо. Ще раз хочу вам про всяк випадок прокоментувати, як власник транспортного засобу, який розмитнюється. Якщо вам не зрозуміло, як його класифікувати, є автомобіль аналогічний та ідентичний, визнаний вашими колегами в суді, юристами та фахівцями, такий от є в користуванні. Ви можете сісти і переконатись в режимах руху автомобіля. Бо те, що написано в класифікаційному рішенні, яке фактично вже двічі відмінено судами, там трошки, вибачаюсь, нісенітниця. Воно не відповідає дійсності. Тому якщо ви реально хочете прийняти рішення не заангажоване, правильне, щоб не протиправне, як визнає потім їх суд, і не мати ніяких проблем, будь ласка, можете звернутися, ми вам дамо в рамках огляду аналогічний та ідентичний автомобіль для тесту. Діючий. Що, опять? А відмова по чому? Чому? По митному оформленню. Ну я все розумію. Ага, там є. Ми ж перед цим забирали декларацію. Помилка була одна. Не вистачало коштів на рахунку. Ну, по-перше. Ви не... Одна, ні, не по-перше. Була вказана один недолік. Не вистачало коштів на рахунку. Кошти є? Так. Є кошти на рахунку зараз? Навіть не перевіряв. Як так? А ви що, вибірково перевіряєте? То це, то все? Я перевіряв декларацію, до кошти я не дійшов. З коштів, здається, починається. А минулого разу? А наступного разу ви ще щось будете перевіряти? Окремий якийсь пункт? Ні, мені здається, за правилами нормального діловодства ви маєте всебічно та повністю дослідити і видати всі можливі недоліки, а не щоразу видавати по одному недоліку. Ми знайдемо, яку саме статтю ви порушили. Просто для чого ви це робите, цікаво дістати. Я? Так. Да. Я видав картку відмови у зв'язку з тим, що декларація була заповнена неналежним чином. А попередня картка відмови на ту саму декларацію, так само заповнену, була вказана один недолік. Немає оплати. Дивіться, у вас в цій декларації не зазначено номер попередньої декларації. Це повинно бути відповідно, що це те, що наказано. У вас є номер попередньої декларації. Це невелика помилка, це не причина для відмови. Помилка, скажімо так. Це причина. Не єдина чи єдина? Не єдина. Чекайте, там все написано. Будь ласка, часу немає. Як це немає? Так надайте консультацію платникам податків. Я 72 тисячі сплатив в бюджет. Що значить немає часу? Вам маєте знайти час для спілкування з платником податків. Вчити нас не треба. Ми непокоїмось, ви маєте не порушувати законодавство. От що ви маєте. А чому я його порушу? Ви ні в чому. Я заплатив, я особисто заплатив 72 тисячі державі. А вам складно приділити 2 хвилини і пояснити, що саме. Поясню. Не заповнено графу 21 декларації. Повинно було бути зазначено транспортний засіб на кордон, тобто корабель, на якому приплила ця машина. А також, як я вже сказав, серед чотири графі не було зазначено номер попередньої декларації. Попередньою? Ми ж не подавали попередньою. За якою було відмовлено вам у пропуску? Картка відмови була додана до документів, вона вказана. Копія картки додана, і в переліку документів є відмова. Дивіться. Зазначається під кодом 13-2-0. Бачите? Ні, 17-3 картку відмови ви зазначили, а номер декларації не зазначили. А ми питаємо, до чого? Це все, що я виявив. Я зрозумів. Тобто на даний час більше помилок немає. Це все, що я виявив. По поводу грошей, зараз вам не повинен. Де тут наші?
не так просто на платнику податків потрапити кудись, щоб здійснити якусь дію. Трохи не до країни поки що працюємо над цим. У нас тут знову не йде. Ні, нічого не йде, я сказав, що вони перевірять, якщо там ошибки будуть, зразу ж ви справите, і потім ми приймаємо. Так, да, взагалі ви розумієте, до чого ми дійшли з вашими інспекторами? Що він заходить одну помилку і дає нам відмову. Ні, я їм сказав. А ми питаємо на рахунок всебічний ПОМ до розгляду. Я тут що зайшов, вони зараз перевірять ці, і потім скажуть. Так, ви справите? Ми ж сказали, ми можемо виправити електронну і паперову. Чудово, хорошо. Тому що зараз ще ви в стані огляду знаходитесь. Зараз чекайте документи. Так, чуєте, тоді може, поки ви в стані огляду, я вам мушу запропонувати. Я зараз володію аналогічним та ідентичним автомобілем, який на ходу стоїть прямо перед в'їздом в митний термінал. І ви можете переконатись на власноруч в режимах руху, в режимах того, що відмови, які ви давали до цього і ґрунтуються на якомусь класифікаційному висновку, це є повна нісенітниця, є рішення суду, щоб ви не ви. У вас є декларант доручений. Я тоді або спілкуюсь або з ним, або з вами. Тому що я говорю про одне. Ви підключаєтесь зі свого боку. Я тисяч історій ваших не знаю. Судами звісно, розумієте? Тобто працюю і приходжу. Автомобіль, який на ходу. Тобто переконатися в його режимі. Дивіться, що такої, такої процедури, як огляд приватного авто, для того підтвердити того іншого авто, я такого немає в кодексі. То... Повно та всебічно, аналогічні та ідентичні засоби. В цьому автомобілі ви не товар, можете. Товар, який аналогічний, який працює в експлуатації, цей товар не працює, тобто не можна подивитися, як його ходові якості. А є товар аналогічний, який можна спробувати. Чекайте, візьму документ зараз. Добре. Згідно порядку, 131 наказу, я вас ознайомлюю. Мені треба надати згідно закону України 1118 висновок про якісний хедельський товар, код 3015 за класифікатором нашого документу. Тобто, то той висновок, що ви надали від Рашкевича, але він має бути з прив'язкою до нашого транспортного засобу. Він код. Добрий день. Щоб ми його мали взяти до уваги по цій машині, має бути прив'язка до транспортного засобу, який оформляється цією декларацією. Перше. Тобто потрібно, це ще раз, це що за документ? Висновок про якісні характеристики товару. Якісні не ціновії. Чекайте, я по порядку. Тобто, по ньому зрозуміло. То такий самий, як ви надали. До чого це висновок? Щоб я міг прийняти рішення. Я вам поясню. Це вже ми йдемо не тим шляхом, щоб ви розуміли. Ми не туди йдемо. Так, а що друге? Друге. Підтвердження ціни покупки на аукціоні. Машина на аукціоні була куплена? Ні, так. Була куплена на аукціоні, але не безпосередньо на аукціоні. Через фірму-посередника. Ми на підтвердження ціни додали оригінальний інвойс. Ну, копію. Оригінал маємо. Оригінал при собі можу показати. Я пишу, даю, тобто... Тут це тягне на перевищення повноважень, обидві ваші вимоги. 53-ю відкрийте, будь ласка, Митного кодексу, добре? І третій, документ про оплату за товар. Тобто то гроші, які були проказані за кордон, про оплату згідно цього інвойсу. Це не обов'язково. Будь ласка, 53 статтю відкрите, коли все почитаєте. Це інформація, ознайомлення про мою вимогу до вас. Будь ласка, розпишіть, що ви ознайомлені. То можеш тепер копію робити? Я знав, що... Та добре, так. Можете сфотографувати, або там. А ви ж заодно зрозумієте, що, значить, ваші колеги, судді, спитайте, ваш юридичний відділ, визнали Шевроле Вольти всіх поколінь та моделі років випуску аналогічними та ідентичними. Я вас це інформую, і всі тепер ваші дії далі можуть класифікуватися як свідоме порушення та перешкоджання митному оформленню з боку платника податків. 1, 2, 3. Вам наданий висновок на аналогічний та ідентичний автомобіль не мусить ні декларант, ні платник податків власне робити оці всі експертні висновки. У вас є сумніви в митній вартості? Ні, я просто митний кодекс, який є законом України, він введений в дію. І там що вказано? Вам поданий інвойс. Це є документ дістатній. Тепер ви маєте обґрунтувати, чим вас не може. Я відкрию це все. На вас цього права буде складена скарга, буде порушена дисциплінарна справа, розумієте? Слухайте, ви прийшли до мене зранку і сказали, давайте ви по-нормальному почитаєте мої документи, скажете, чи є там пункт, що ми їх виправили. Я по-нормальному до вас віднісся. Ви на початку розказуєте, що ці несенітниці. Є закон України, який мені дає
права повноваження перевірити оформлення, за яке я потім відповідаю перед законом. Ви мені розказуєте, які сьогодні. Ви ознайомились, у вас є депозицію, є 10 днів про надання оцих документів про вартості. Якщо ви не маєте їх, ви там можете написати заяву про те, що ви надали, що ви не маєте, що надати. Ну, це зрозуміло. Зараз давайте напишемо, додати нічого, не будемо втрачати час. І акт огляду. Митного. Так, звичайно, звичайно. Тобто вас суть не цікавить, так, оформлення цього автомобіля. Ви вирішили чогось причепитись, щоб уникнути відповідальності. Ну, саме це я вбачаю в ваших діях. Пишіть заяву, мені буде. Прошу, мої вітати. Ну, добре, вашу позицію. А де вам написати заяву про надання тих відомостей, які ви вимагаєте? В якій формі вам подати? Все написано в статті 53 кодексу. Та ні, це не відповідь інспектора платника податків. Маєте надати консультацію податкову на вимогу платника податків. Так, я не бачу. У мене немає статті 53 митного кодексу з собою. Процитуйте, будь ласка, на що саме ви посилаєтеся? Конкретніше, що саме, яка вимога? Графа, так. Ось тут, будь ласка, 14 графа, так, пишете прізвище. Процитуйте мені, будь ласка. Я перепрошую, я спілкуюся зараз з декларантом. Подав декларацію. Добре, не заважайте, будь ласка. Ви закінчили спеціальність? Це ж власник. Я розумію. Тепер власнику, який сплатив 72 тисячі бюджету. Проходьте, будь ласка, проходьте. Куди проходять? Коридор. Ми з вами спілкуємось, ми не закінчили спілкування. Я вас дуже прошу, ходіть, будь ласка, заберіть телефон, бо тут не є серйозна так, розмова з людьми, які нас дивляться, з інспектором, з телефоном, який знімає мене. Будь ласка, прийдіть в коридор. Я не можу з вами знімати, оскільки завгодно. Якісь у вас є проблеми? Щойно ви висунули нам три незаконні вимоги. Добре, ви мого... маєте право написати в суд, а мене скаргу і скаржити. Чому ви... Держслужбовець, замість того, щоб надати консультацію платнику податків, посилає його в суд, це вже, знаєте, і на кримінальний злочин. Я не посилаю в суд. Ви кажете, що я за вас скажете? Якусь підставу незаконну від вас вимагаю. Цілих три. Ну, так, і я намагаю пояснити, вимагаю. На підставі чого саме? На підставі статті 53 Митного кодексу України. Це не пояснення. Це дайте пояснення. Мені роз'яснення стосовно статті 53 Митного кодексу. Зараз вам все роз'яснення. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Проходьте. Ви ждіть, ждіть. І вас так потім пошлю. Не домовитись, що ж не за те воюєте. Я звиняюсь. У нас тут декларант не розуміє, що від нього вимагають. Да. Саня, давайте. Саня, значить, я зараз поїду до вам, так, смотрю на документи, так, а я потім пообщаюсь з декларантом. Хорошо? Так. Йдемте. Инспектор ознакомил, я уже не буду ни эти аркуши ничего делать. Вот здесь вот он затребовал вот эти документы, напишите, немає данных, либо відмовляюсь. Вот, и мы в течение 4 часов принимаем решение про завершение митного оформления. Если здесь никакой записи не будет, но нам придется тогда вытребовать. Потому справа, что да, нет. Мы же хотели, может быть, заявой пояснить, что эти все сведения есть, либо там они... Ну, давайте, смотрите, я... Давайте так. Хотите писать заяву? Ну, это ваше право. Я не запрещу. Мы сейчас по разному. Смотрите, вы пожалуйста. Ну, что значит хотите? Дивіться, инспектор вимагає, что підтвердження. Це висновок. Дело в том, что смотрите, у нас идет транспортный засіб. Его расформировали. В курсе. Правильно? Не акта этого инфекционного огляда у нас нет. Фотографии. Какого огляда? Фізичного огляду. Як немає, він же ходив оглядати. Подождите, у вас є, согласно 266 статті, як у декларанта, проведення фізичного огляду до подачі декларації. Його ні, ми не бачили, ви не писали заявки. Ну, це ваше право декларанта. Ми ж написали пошкодження. Это ваше право. Дело в том, что для того, чтобы подшкодження, мы отфотографировали, посмотрели фотографии. Висновок у вас выдан общий на Chevrolet Volt 17-го. Я вам додатково поясню. Проконсультуйте з вашим юридичним відділом, бо ваш юрист в суді по аналогічним ідентичним автомобілям декільком визнав їх усі ідентичними та аналогічними.
тому числі ті, по яким проводились раніше огляд. На ідентичні товари, на аналогічні товари. Це вже було визнано органом Одеська митниця. Ми ж не кожному інспектору маємо це доводити, якщо це визнала митниця взагалі. Давайте вам про це можемо зазначити пояснення. Ваше право, либо ви пишете, що ми нема можливості надати, вот, і здесь є підписи, либо ви пишете заявлення, описуєте вот эту ситуацію, где оно указано, що це. Ми приймаємо в роботу і в течение 4 часов приймаємо рішення. Тут все одно буде загальне питання до вас, як до керівника цього всього. Ми оформлюємо це вже особисто, я приймав участь в оформленні не першого автомобіля Chevrolet Volt. Раніше цих вимог не було. Або раніше допускались недоліки інспекторами, це треба з'ясувати, або зараз інспектор перевищує повноваження, ні, інспектор, або неуважно ні, підходить. Інспектор не перевищує повноваження. Значить, раніше не доглядали інспектори. Ну десь ну, може бути щоразу різні у нас. Послухайте, у нас одноосібна митна оформлення. Інспектор прийняв рішення, я як керівник розглянув це питання, я згоден. А то, що для прискорення митного оформлення, то ваше право. Или 4 години, або не 4 години оформлення. Ну, вже ж не 4, вже оформлення якийсь час триває. А копію можна нам зробити? Копію заяви? Да. Ну, ми ж від руки писали. Нам ж треба, щоб поставили реєстрацію. Ну, відмітка про отримання. Ну, відмітку брати мене, да, щас. Ну тут для цього я кажу, що зробити копію, на нашій копії зробити відмітку про отримання. Зараз. Так, надаю документ оригінал, який так ми в місяцям додаємо до декларації в електронному вигляді і в паперовому. Це стосовно підтвердження. Це зовнішньоекономічний контракт, який по второму пункту підтверджує статтю. Ось стаття, ось продавець. Ось його оригінальний штамп, ось покупець. Біль тут, ось що для Коваленка. Ось сам що. Тобто ціна підтверджена відповідно до пункту 2 частини 3 статті 53. Тобто інші документи нам не потрібні на ціну. А щодо висновку? Щодо до висновку. Ось оригінал висновку, який наданий на аналогічний товар. І він надається, якщо ви... Він зроблений по моделі в цілому. Зараз. Висновок. Він не по конкретному автомобілю. Так, на аналогічний товар, але відповідно до тої ж 53 статті він повинен бути наданий, тобто висновано про кількісні та якісні характеристики товару, коли є сумніви в кількісних та якісних характеристиках, тобто розбіжності, ознаки підробки. Так, у нас таких нам інспектор не повідомив, що є якісь розбіжності у нас або ознаки підробки. Більш того, зазначаю. Тобто, ну, ця вимога, ми вважаємо, що не ось оригінал. Ця вимога, ну, не обґрунтована, м'яко кажучи. Тобто він посилався по постійному 53 статтю. Ми ну, подивилися, ну раз. Зблизі з 25 июля 17-го. Так, ну в заяві зазначили реквізити. Це висновки зроблені також, по моделі в цілому. Це висновок по декларації є. Так, в декларації є електронний, ну, а експерт попросив на ще раз надати файл, оскільки там нічого не... Ще взагалі вольт другого покоління. Так, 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 аналогічний, абсолютно аналогічний товар. Більш того, митниця вже в судових засіданнях визнала, що це аналогічні абсолютно товари. Подождіть, а мета висновку. Стоп, определіть код ОПТЗ. Так. Шевре вольт другого покоління без учету налогу таможенного збору. Ну, висновок по коду товару. Так. А у нас що вимоги зараз щодо коду товару, що пошкодження ми, щодо пошкодження транспортного засобу. Здесь получается заключение експерта. Цель исследования – определение кода товара. А у нас что, вопрос? Якісні написано характеристики. Ми поняли, що річ йде именно об обозначении, що товар является именно этим товаром, а не каким-то другим. Подождите, у транспортного засобу пошкоджен? Так. Заключення висновку згідно 1.18, це наше право витребувати заключення експерта. Какое? О том, что пошкоджене, що пошкоджене, який пробіг, а как ви можете? Немає у вас такого права, це моє право, я надаю. А как ви вам випадку? А на кому? Добре, статья давай. А для чого, яка мета? Давайте посмотрим статью. Это выборка с 1.18. Рок виготовлений? Да. А у нас підтверджується рік виготовлення заключення? Ні.
Що саме мається? А здесь, підтвердження, ж є підтвердження на документах. Що саме мається? Послушайте. Є, смотрите, є цель исследования, правильно? Здесь для каждого заключения есть завдання експерту. Здесь чітко завдання. Добре. В сторону. Так. Значить, нам потрібен висновок для чого? Ви вважаєте, для чого? Що підтвердити треба? У випадках необхідності, ми ж посилаємося правильно на пункт 1.18. Ну, у випадках необхідності вирішення питань щодо визначення року ТЗ. Класифікації ТЗ УКТЗ є. Митної вартості або порушення справи про порушення митних правил посудова особа митного органу може вимагати такі документи. Ми вже порушили щось. Ні, послухайте, ну нам потрібно определити. Рік не можете визначити автомобіль. Та там же є саме. Ваш інспектор на відео зробив фотографію. А щодо митної вартості, подождіть, митну вартість определяється. Транспортний засіб пошкоджений. Ось цей документ определяє вартість транспортного засобу. Документ купля-продажа. Ви мене слышите? Ми маємо право вимагати. А зі ви нам предоставляєте заключення на определення коду товару. Вот, ну да, тут же ви ж вимагаєте код товару. У нас він був, ми надали. У нас був спір щодо коду. Ми надали це висновок. Я просто кажу, що він є. Код товару підтверджується висновок, вартість підтверджується ось цим документом. Тому, згідно вище викладеного, надати додаткові документи нема можливості, але надавати не будуть. Не треба, ми дали кінець слова. Документи надані. Я ж написав, ми написали, що має зазначені документи. Тобто біль, ми ж зазначили, дивіться, ми ж зазначили, що відповідно до статті 53 доданий висновок, який знаходиться в справі. Тобто стосовно кількісних і якісних характеристик товару щодо коду КТЗ. Це ви на статтю 53 митного коду щодо митної вартості. Ми тут, ви що хочете від нас? Понимаєте? Вам треба підтвердження митної вартості? Нас правильно. Ось підтвердження вартості. Ось тут, оригінальний документ вам показують. Якісних характеристик та коду підтверджує інший висновок. Висновок про характеристики. Перевірка правильності, що МН правильності, яку ви хочете перевірити, що? Він же ж написав. Тут у нас підтвердження ціни покупки на аукціоні. Перевірка правильності. Висновок про якісні характеристики товару. О, так. Ми ж про них кажемо. Ви кажете, вот, 53 стаття. Висновок надається, коли є, якщо є сумніви щодо підробки документів. Будь ласка, прочитайте, що тут написано. Оригінали, крім засвідчених копій, які надані рядом з декларацією, надаються для огляду разом з цією заявою. Оригінали, бачите, ми вам ось, ми надаємо. Давайте напишемо, які оригінали надаємо. Давайте краще так. Та для чого? Всі оригінали, що вказані в декларації. Пишіть, які оригінали ви... Так, надаємо. Так, ми вам їх до огляду, ми вам їх не віддамо. Оскільки у нас вимоги ж не було на оригінал. Сюди рухаємось. Не в той, не в тому напрямку. Якщо ви дали, чи кого пишете заяву, якщо ви так, оригінал я забираю. Ми поки що всіляко сприяємо тому, щоб люди скоїли як можна менше правопорушень з вашого боку. От цьому сприяю всіляко як платник податків. А ваш інспектор, очевидь під вашим контролем, не розуміє, що митний кодекс існує не для перешкоджання, використовувати його має не для перешкоджання платнику податків в його діях, а навпаки для сприяння. Якщо він може оформити за поданими документами, він мусить це робити. Це звичайна логіка нормального держслужбовця в нормальній цивілізованій країні. Дубль 2. Границя на замки. Пробуємо. Стукайте. Вони ще не знають, що ми прийшли. Та пос... Здрасте. Виконуємо ваші незаконні вимоги. Дивіться, я наперед скажу, знімайте, згідно кодексу, ви заявили так само в цій декларації, да? 14 графа декора, висновок отримувач. Я спілкуюсь тільки 14 графою. Всі ваші репліки, всі ваші зауваження ви можете казати своєму, ну, по... А хто вас так навчив? Митний кодекс. Вчора ми переконались, що ви його не знаєте, митного кодексу. Ми чекаємо. Я ж розгляду пакет, що звичайно для прийняття.
Ну от у нас закінчилась чергова епопея з розмитненням чергового автомобіля Chevrolet Volt від загального дружнього відео, звісно, митний інспектор відмовився, а хотілося побажати їм лише одне, що спілкуватись з платниками податків треба не стіснятись, і бажано в ваших кабінетах, а не в суді, як ви часто до цього закликаєте. Ну так краще принаймні з двох причин. По-перше, для вашої кар'єри, панове митники, а по-друге, мабуть, в цілому так буде краще для розбудови нашої країни. І, в принципі, ось у мене, мабуть, встановлено рекорд цього разу, не дивлячись на штурми, бої, небажання митників співпрацювати. Але ось четвертий робочий день, і завтра ми заберемо автомобіль, який щойно закінчив митне оформлення. До побачення всім.